сусіди Тарасівки. Прапор якийсь у них цікавий. Кабанівського району. Офіційно затверджений обласною радою, так? Може, я не знаю, прапор які наші. Вони всі затверджені, там в обласній раді є спеціальний буквально з поясненням, чому такі. Якусь! Рівняйся! Струнко! Всім привітання гречі, щирі та сердечні! Наш рід! Змирі! Наша школа, Губівська загальна освітня, перших, третіх ступенів Компаніївського району. Наш клич від народження до тризни на захист вітчизни. Наше гасло разом. Гей! Дружні. Гей! Ми найкращі. Гей, гей, гей! Струн. Здравствуйте, товариші! Бажаємо здоров'я, товариш сержант! Слава Україні! Героям слава! Струн! Браво! Руч! Браво! Руч! Ліво! Руч! Ліво! Руч! Кру! Гон! Кру! Гон! Ліво! Руч! Кру! Гон! Ліво! Руч! Струн! По порядку розподілись! Перший! Другий! Третій! Четвертий! Шостий! Розподіл закінчено! На перший і другий розподілись! Перший! Другий! Перша! Другий! Перший! Другий! Дві шарени шикусь! Одну шикусь! Право! Руч! Колону по два шикусь! Одну шикусь! Ліво! Руч! На перший і третій розподілись! Перший! Другий! Третій! Перший! Третій! Три шарени шикусь! Одну шикусь! Право! Руч! Колону по три шикусь! Одну шикусь! Ліво! Руч! Струн! Козачка Руді! Я! Вийти зі строю на три кроки! Так! Стати в стрій! Так! Козак Видебура! Я! До мене! Так! Товариш Ройовий, козак Видебура по вашим наказу прибув! Стати в стрій! Так! Струн! Струнка! Право! Руч! Кроком руш! На перший, другий розподілись! Перший! Другий! Перша! Другий! Через центр колону по одному. Руш. Ліворуч, праворуч. Руш. Через центр колону по два. Руш. Ліворуч, праворуч, руш. Через центр колону по одному. Руш. На перший, третій розподілись.
Бажи. Троє. Третя. Перша. Друга. Третя. Через центр колону по три. Руш. Ну ноші. На місці. Рій. Стій. Дякую за службу. Служим українському народу. Право! Руч! З місця з піснею кроком руш! За світ стали козаченьки, похід з полуночі! За